Зранку біля міськвиконкому людно. Городяни принесли очільнику Полтави у подарунок сміттєві пакети. Сьогоднішнім активістам, жителям Макухівки, не пощастило жити поблизу звалища. Непотребі з обласного центру завозять саме сюди, і територія звалища розрослася до 17 гектарів. Відчайдухи прагнуть привернути увагу до масштабної екологічної проблеми на проїжджій частині Полтави, заважаючи їзді транспорту. Водії легковиків молили мітингувальників. Поважайте чужое время. Серед постраждалих і звичайний пішохід Володимир Бєлкін. На ноги наїхала чорна машина BMW 0010. Я вже зателефонував міліцію. Але одночасно я побачив, що тут проводиться акція, спрямована на те, щоб навести порядок з нашими сміттєзвалищами. Мабуть, якби наш шановний Мамай, чи не дуже шановний, свого часу виконав свої передвиборні обіцянки, то такого б наїзду не було. Хочемо, щоб закрили міське звалище. Скільки можна травити людей? Я скільки себе пам'ятаю, скільки й дихаю цією гадостю. А тепер що, й внуки повинні дихати наші? У Макухівці 400 хат. У одній з них мешкає 60-річна Надія Іванівна. Уже три покоління родини мають поганий імунітет і проблеми зі здоров'ям. Я астму заробила. Ми не можемо вже не дихати, не жити, ні води в нас нема нормальної, ні дороги в нас нема нормальної. Власті ніякого, як то кажуть, до нас внимання не обращають. От ми вирішили вийти і добиватися. Ми багато не просимо. Ми просимо, щоб прибрали звалище Макухівське. А Мамай на це ніяких мір не приймає. Свою проблему селяни прагнуть вирішити ще з 90-х років, а цю акцію планували майже рік. От тільки головну вимогу – закриття сміттєзвалища – керівники міста не чують. Міське сміттєзвалище переповнене і переповнене ще з 2006 року на 107%. Я думаю, що там якісь певні сили задіяні, бо 100 чоловік бігає по звалищу – це не просто неспроста так. Я думаю, що там просто хтось заробітчанством займається, то і все. Свалка знаходиться в гирлі річки Коломак, потім йде в Дніпро, в Чорне море, і це взагалі загроза, як кажуть, масштаб, це другий Чорнобиль. Через півгодини мітингу на проїжджій частині активісти йдуть до міськвиконкому і чекають посадовців. Заступник міського голови Юрій Кропивка зізнається, питання сміттєзвалища вирішити поки неможливо. Нічого не зроблено. Нічого. Тому що зробити законодавчо – це неможливо. І ви, як ні інший, це знаєте. А чому неможливо? А яким чином? А чому не можна свалку перенести в друге місце, де немає річки? Яким чином? Активісти з посадовцем не порозумілися. Міського голови на робочому місці не застали. Зранку був, відповіла секретарка, проте о 10:30 відсутній. Хтось запропонував шукати його в офісі політичної сили, яку очолює. Саме там між активістами та отримувачами гречки ледь не відбулася бійка. Одні не розуміли інших, а питання Макухівського сміттєзвалища так і залишилося без розгляду.